для мене транспортний потік – це одразу математична модель, як же зробити оптимальним це. От одразу вам кажу. Перше, маршрутки точно це застаріло, неефективно на сьогодні. Це просто бізнес для кого? Погані двори. Абсолютно вірно. Це мають бути сучасні транспортні засоби або великі автобуси, тролейбуси. Там, де можна, трамвай треба відновлювати. Я переконаний, бо його неправильно знімали. І розумієте, от я їду по, ну, по проспекту Лобановського. Там було 3 потужних, навіть 4 ряди, в яких їхали автівки. Добре. Ви прибрали один ряд для суспільного транспорту. Непогано. Але я ж їду і рахую. І коли я бачу, що там за 20 хвилин 1-2 автобуси проходять, а в результаті сотні тисячі автівок в трафіку, то я вважаю, що це неправильно. Якщо ви хочете розвантажити, то дійсно тоді треба запускати суспільний транспорт, щоб один за одним автобуси йшли по цій вільній полосі, і прямо табло було з точністю до хвилини. Так, як це в європейській країні. Другий момент. Большаївка, на яку я дуже часто їжджу, бо там в мене є діла і канали. Ну як можна робити з квітня по серпень, 5 місяців, ремонт автодороги, перекривши її? Туди не можна заїхати на автівці, просто, розумієте? І я вважаю, що це абсолютно неправильне планування ремонтів. Так само, як ремонти на Південному мосту, так само, як в інших містах. Розумієте, це має бути жорстка відповідальність. Ви стали на ремонт, вам, умовно кажучи, там тиждень часу, якщо це великий, виходячи з нормативів. І не дай Боже, ви довше порушуєте. Тим більше, як можна ремонтувати 3 ряди з 3 рядів 2 одночасно? Ні, так не треба. Тобто елементарні управлінські рішення, нормальні, вони можуть певною мірою розрулити цю ситуацію. Тобто, але велосипед... лишаються проблеми мостів, об'їзної окружної дороги, це окремо, вчорашня презентація заслуговує на обговорення, розумієте, і безумовно там, де можна занурюватись під землю, бо це велике місто, а в це треба вкладати гроші. Я, Олексій Юрійович, согласен, звісно ж. Забудовує Київ багато останніх років, і там приблизно влади змінювалися, багато забудови. Я тут можу сказати одне. Я не можу розуміти, як місто може жити без сучасного генерального плану. Що таке генеральний план? Це не просто стратегічне зонування, це конкретні планування територій, де чітко визначено і прийнято згідно з ДБНами. На цьому місці, на цих 12 сотках стоїть, умовно, 5-поверхівка. Якого функціонального призначення? Можна дискутувати. Там магазин, там офіс, то що. Розумієте? І дивіться, в Києві абсолютно аномальна ситуація. Війна оголошена, всі забудовники оголошені будівельною мафією. Ну, вибачте, місто має будуватися, тільки вимога ж має одна, згідно з генеральним планом. Не чіпляти старий центр міста взагалі, там не лізти в ці садиські сквери, зелені зони не чіпляти, і там, де треба, виключно згідно з ДБНами, якщо там будується новий масив, там мають бути відповідна кількість дитячих садків, стадіонів, лікарень, школи, і тоді, вибачте, люди будуть переїжджати в сучасне житло, але забудовники мають іще і згідно з усіма нормами передати це житло в належному стані тому самому його ОСББ. А вони без технічних умов сьогодні будують. Президент може повпливати, ну, наприклад, як тоді було в 10-му році. Що Зеленський може зробити з Києвом? Дивіться, Зеленському треба читати Конституцію уважно і діяти виключно в її межах. Бо він сьогодні, ну, в мене таке враження, хоче все на себе натягнути, там не дуже вдається. В нас атрофований Кабмін, і ви кажете, Кабмін мусив би. Да нічого він без Зеленського не може в цій ситуації. Розумієте, це біда у нас, що президент на себе не натягнув всі повноваження Кабміну. Я зараз дивлюся, закінчиться це бідою. Але повертаючись до моделі, дійсно, кияни, які проживають, обирають міського голову і міський орган влади, Київську міську раду. Але в місті є Міністерство оборони, Служба безпеки України, міністерство, зв'язок, розумієте? Вони ж не можуть без електроенергії або без каналізації лишитися. Тому певна функція держави однозначно має тут бути. І дай Боже, щоб це була нормальна контрольна і співпраця. Фінансувати державні функції за рахунок державного бюджету, але так само і контролювати дотримання законів. Тут однаково мислимо абсолютно.
У мене там з приводу ділянок то така історія, колись запитає, але в мене з приводу автомобілів до вас ось таке питання. Давайте. Там зареєстрована, ну це відкрита інформація, тому жодного секрету не відкриє. Там Toyota Land Cruiser, там є Toyota Prado, Mercedes, Nissan Leaf. І є Лана з 7-го року. От серед цих Тойот, Мерседесів і Нісанів, на що вам Ланос? Дивіться, в мене багато дітей. 5 дітей. Вітаю. Там дійсно, дивіться, я купив одну Тойоту на дізелі, знаєте, на солярці, бо я дуже економлю, але вирішив продати, не встиг газову, розумієте? Мені ж треба ченж зробити, так, бо все це треба робити. В мене є своя стратегія існування матеріального моєї родини великої. І так. Хто їздить на Ланосі? Не кажіть, що це ви. А діти їздять на Тойотах і Мерседесах. Послухайте, є родичі, які допомагають мені, ну, розумієте, ну, за дітьми відстежувати, бо це ж дуже таке господарство складне, повірте мені. Тому Ланос теж потрібен господарство. Але він же добитий, я вас заспокоюю. В цьому залі ви корупціонерів точно не знаєте. А на чому приїхали ви вже наостанок? На якій я от на дізелю, на Тойоті, ви ж бачили. У мене Лексус.